Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. 7 років сплачували іпотеку, а опинилися просто неба в домашніх капцях. Понад 2 роки б'ється за своє житло у Дніпрі родина Аділових. Їдло. У середмісті Дніпра відбулася акція, на якій людям пропонували страви, що рятували українців у Голодомор 1932-1933 років. 32 медалі різного гатунку – це здобуток спортсменів Дніпропетровщини на Кубку України з таеквондо ІТФ. Про це та інше більш детально. Битва за квадратні метри. Уже понад 2 роки її веде родина Аділових із Дніпра. Не маючи власного житла, люди позичили в банка 100 тисяч доларів і придбали 3-кімнатну квартиру на вулиці Дарницькій. Оселилися там в 5-ох – батько, мати, 2 синів та донька. 7 років після оформлення іпотеки жили, робили ремонт та сплачували фінансові зобов'язання. Проте у 2014 році банк, у якому Аділові взяли кредит, з ринку пішов, а сім'я не Незабаром опинилося просто неба. Чому люди залишилися без даху над головою та чи є шанси повернути втрачене житло, розбиралися журналісти «Відкритого». Власниками 3-кімнатної квартири по вулиці Дарницькій у Дніпрі родина Аділових стала у 2007-му. Аби придбати житло, взяли іпотеку у БТА банку 100 тисяч доларів на 8 років під 14% річних. Свої зобов'язання перед фінустановою виконували щомісяця. Так тривало до 2014-го. Коли пішли оплачувати, це наступний, допустим, чи в танці, це кредит, вже не було їх. Вони знаходилися на проспекті Гагарина. Було взагалі пусто. Это там написано була вивіска «Аренда». Чоловік розповідає, знайомі порадили не сплачувати за старими реквізитами, а дочекатися повідомлення від банку про нові. Однак, кажуть експерти, це була помилка. Вже за тиждень треба було забити на сполох і зайти на сайт банку. Там мала бути інформація про рахунки, тимчасового адміністратора чи ліквідатора фінустанови і дата ймовірних торгів проблемної заборгованості позичальників. Водночас і банк мав повідомити клієнта про відступлення боргів. Банк повинен повідомити, і сторона, яка стала кредитором, повинна була повідомити. Тобто все одно в результаті повинна була виникнути ще одна угода вже між новим кредитором і там кредитоотримувачем про те, що в них змінилися умови. Але про те, що в 2014-му БТА банк заступили кредитні ініціативи і АНД суд Дніпра зобов'язав позичальника достроково сплатити залишок за кредитом у 403 тисячі гривень, Аділова дізналися у 2018-му випадково, коли голова родини оформлював інвалідність. Кажуть, ні банк, ні суд, ні виконавча служба не надсилали жодних сповіщень. На запит відкритого, як виконавча служба спрацювала за рішенням суду, нам відповіли відпискою. Мовляв, нічого повідомити не можемо. Ви не сторона процесу. Натомість ми отримали відповідь ЗНД суду. Як бачається з письмових матеріалів цивільної справи, поштові конверти з судовими повідомленням про дату, час та місце розгляду справи, направленими за адресою місця мешкання відповідачів, повернулися до суду у зв'язку з закінченням терміну зберігання. За таких обставин судом прийнято рішення про здійснення розгляду справи в заочному порядку. Навесні 2019-го до Аділових вперше завітали колектори, а за 2 місяці людей з силою виставили з квартири. Ті опинилися на вулиці в домашніх капцях. Лише за 2 тижні дозволили забрати документи та деякі особи. Речі. За скільки років збирали, мені всі там. А це, ну, розрішили, я, ну, як положено. А одежду взяла, саме необхідне. Це все посуду там. Потім велика бібліотека у нас була, все залишилось там. Більше пару тисяч екземплярів книг взагалі. За незаконне вторгнення до їхнього житла Аділові подали заяву до поліції, прокуратури та звернулися до суду. Крім того, їм стало відомо, що на початку 2019-го кредитні ініціативи у Софіївському БТІ зареєстрували право власності на житло на Дарницькій, 9. 18 липня того ж року АНД суд частково задовольнив заяву Аділових. Заборонити ТОВ кредитні ініціативи, а також іншим особам, в тому числі суб'єктам державної реєстрації прав та державним реєстраторам, вчиняти будь-які дії щодо відчуження, у тому числі шляхом укладення договору купівлі-продажу іпотеки реєстрації майнових прав квартири номер 12 в будинку 9 по вулиці Дарницькій у Дніпрі, яка на праві власності належить ТОВ кредитні ініціативи. Всупереч рішення суду 30 липня кредитні ініціативи продали нерухомість. Новою власницею стала Олександра Орешкіна. Родина Аділових неодноразово намагалася дізнатися, як вона придбала житло, заборонене для продажу, і хто в ньому мешкає. Заново, вони ж письмо написали, що ми з вами оренду здали.
Ані Чичирк і в кредитних ініціативах. Яким чином вони продали квартиру після заборони суду? Телефон прес-центру мовчить, неговіркі оператори гарячої лінії для боржників. Зверніть увагу, з метою підвищення якості обслуговування ваша розмова зі співробітником буде записана. З 2020 року, кажуть Аділови, не отримавши запрошення на місцеві вибори, дізналися, що вже й не прописані у квартирі на Дарницькій, 9, хоча штамп і досі в їхніх документах. Не знають про нових власників житла і комунальники. К нам до сих пор приходять комунальні счета за квартиру, в якій ми не живемо, з 2019 року. От на сьогоднішній день сума составляє 56 669 гривень 39 копійок. Поневіряння Аділових триває понад 2 роки. Восени 2020-го вони подали касаційну скаргу до Верховного суду. Просили скасувати рішення судів першої та другої інстанції, запис Софіївського БТІ про реєстрацію права власності кредитними ініціативами і передати справу на новий судовий розгляд. Скаргу задовольнили частково. Указує, що в рішенні Верховний суд о тому, що неправильно ізбран був спосіб защити нарушеного права, а іменно необхідно було просити відмінити рішення регістратора, а не запись. Указання Верховного суда по даному ділу являється обов'язковим к применению судом низшої інстанції, в даному випадку апеляційним. Тобто вони обязаны учесть всі виводи, які указані в постановлении Верховного суда, і применить його в новому рішенні. Зараз родина орендує житло, але шанси повернути втрачене є, кажуть юристи. Расім Аділов – інвалід першої групи. Квартира була єдиним житлом. Крім того, він валютний позичальник, і в країні до квітня 2021-го діяв мораторій на стягнення боргів за валютними кредитами. А ще квартиру продали третій особі всупереч заборони суду. Тож тепер слово за Дніпровським апеляційним судом. Засідання призначили на 30 листопада. Альона Вітрова, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 4 мільйони закатованих голодом. У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих в 1932-33 роках ХХ століття. Квіти, символічні оберемки колосків пшениці та калину принесли до меморіалу жертвам Голодомору і політичних репресій, що на 9-му кілометрі Запорізького шосе. Жертв тих трагічних подій згадали хвилиною мовчання. Священники відслужили панихиду. А в пам'ять про безвинно закатованих запалили лампадки. До пам'ятної акції долучилися військові, духовенство та небайдужі дніпряни. Із уст свого дідуся, який мені розповідав, я була ще маленька дівчинка, і чула це все, це жахіття, як наша сім'я загинула. 5 малолітніх дітей, це братики і сестрички мого дідуся, і батько і мати. Це 7 людей з одного подвір'я загинули. Бабушка вижила тим, що вона брала бур'ян і терла його, і то щось ще додавлять, чи там. І отак от вони вижили те, а ті, що менші були, померли. Паляниця з макухи та сіна, суп з качанів та узвар з кори дерева. Просто неба в Дніпрі влаштували акцію «Їдло» і запропонували дніпрянам скуштувати їжу, якою рятувалися українці в Голодомор 1932-1933 років. Страви з лушпиння та бадилля приготували діти-пластуни. Скуштувала поживу, що врятувала не одне життя, і наша Анастасія Вільхова. Тирси, соломи. Їдло. Саме так називали їжу часів Голодомору. Коли забирали навіть крихту хліба, у хід йшли не тільки лушпиня та шкірки овочів, а й навіть трава. Чимало дітей загинуло через те, що їхній організм не міг переварювати бадилля. Сім'я Миколи не стала виключенням. Ми вважали, що в нашому селі Голодомору не було. Бабушка розповідала, що її менший брат Вася, якому було 3 роки, він помер від Голодомору. Зараз їй 92 роки. Їй було 4 чи 5 років на той період. Вона могла їсти траву і калачики. А він був маленький, і його шлуночок не перетравлював цю їжу, і він помер від голоду. Пращурам Валентини пощастило більше. Її рідні вижили у Голодомор. Виживали, хто як міг. І худобу в ліс відганяли, і жернова в городі закопували. Всілякі були. У нас вдома до сих пір жернова ті, що закопували, ми їх відновили, поставили на них двигун і перетирають для хазяйства.
Листопад 2021-го. Серце Дніпра. На вбраних столах зупа із качанів кукурудзи, коржики з трави, тирси та соломи і чай з кори дерева. Це, аби наживо показати сучасникам наїдки, дати змогу і скуштувати та розповісти про часи Голодомору. Сьогодні приготували страви за рецептами тих людей, які пережили виживших свідків Голодомору. Чому саме ці страви? Тому що, щоб наочно показати, наскільки в жахливих умовах перебували українські селяни в 32-33 роках. Їжу з минувшини готували діти-пластуни, без олії та спецій. Діти його самі змажили і тут щойно навіть куштували. Кажуть, їсти можна. І головне, що відчуття ситості надовго залишалося, тому що воно довго-довго залишалося в роті. Така паляничка, вона могла на цілий день. Те ж саме кукуруза. Мололи її, я ж теж вважаю, що ці кукурузинки, вони спеціально розжовувалися, щоб довго відчуття голоду не ковтали ні в якому разі. Пригощали їдлом усіх охочих для того, щоб люди могли зрозуміти весь відчай голодних людей, які харчувалися, чим доведеться. Це такої їсти не можна. Невозможно такої їсти. Я не знаю, як люди виживали. Але знаю, що в 47-му, коли теж був голод, у мене мама була маленька, і 5 років була, вона такої їла. Розказувала. От я слышала, а зараз спробувала. Це не можна їсти. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Зміна місця проживання онлайн. Така послуга з 1 грудня запрацює в застосунку «Дія». Про це повідомив глава Міністерства цифрової трансформації України Михайло Федоров. Послугу надаватимуть за один робочий день, без відвідування трьох установ, 30 днів очікування та папірців. Українцям більше не потрібно буде їхати до свого рідного міста, навіть якщо людина хоче там зареєструватися. А чоловікам не доведеться ходити до військкомату, щоб знятися або стати на облік. Поки сервіс працює в тестовому режимі. Якісні адмінпослуги в одному місті та без черг. На Дніпропетровщині продовжують відкривати нові ЦНАПи та розширювати кількість послуг. Крім того, організовують систему так, аби кожен мешканець міг оформити потрібну довідку, не виходячи з дому. Про роботу центрів надання адмінпослуг та найпопулярніші сервіси сьогодні поговоримо із заступницею директора Департаменту цифрової трансформації, інформтехнології та електронного урядування облдержадміністрації Оленою Лічманенко. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Відкритого». Добрий день. Тож, сьогодні центри надання адміністративних послуг стають для людей осередком затримання послуг, навчання електронним сервісам і навіть генерації ковід-сертифікатів. Скільки сьогодні таких точок доступу на Дніпропетровщині? Ну, якщо говорити конкретно на сьогодні, у нас 80 ЦНАПів з філіями, 78 віддалених робочих місць адміністраторів, які переважно розташовуються у старостинських округах, та 3 транспортні засоби, 2 автомобілі трансформери у Кривому Розі і один у нас автобус у Межівській територіальній громаді. Але буквально післязавтра, 1 грудня, у нас офіційно розпочинають свою діяльність ЦНАПи у Кам'янському районі, зокрема у Сексаганській сільській територіальній громаді з віддаленим робочим місцем у селі Вільне, а також у Вишнівській селищній територіальній громаді з 2 віддаленими робочими місцями у селі Комісарівка та у селі Лозуватка. І ми дуже-дуже сподіваємося, що наступного тижня ми нарешті офіційно, урочисто відкриємо останній ЦНАП, який був створений за підтримки міжнародної програми «Юліт з Європою», саме у Підгороднінській міській територіальній громаді з філією у селі Спаське. І таким чином у нас на сьогодні 161 точка доступу. І я дуже-дуже вірю, що наступного тижня їх вже буде 168. Відкриття нових ЦНАПів – це чудово. Та чи дійсно люди отримують там якісний сервіс? Ви знаєте, буквально наприкінці жовтня Міністерством цифрової трансформації України розпочато пілотний проєкт щодо оцінки рівня задоволеності наших українців, так, якісті надання адміністративних послуг і якісті обслуговування в центрах надання адміністративних послуг України. Ну, а свої відгуки можна залишити 2 способами. По-перше, можна відсканувати QR-код, який зараз вже розміщений в кожному ЦНАПі країни. А можна побачити гіперпосилання на офіційному веб-сайті Міністерства цифрової трансформації і також залишити відгук про роботу конкретного ЦНАП.
НАПУ. Ну і до того ж ще у нас працюють таємні відвідувачі. Але вони, як правило, інспектують ЦНАПи, які у нас розміщуються в населених пунктах, де кількість населення перевищує 30 тисяч осіб. Я прийшла зі свіжими даними. Я хочу сказати, що у нас ЦНАПи мають високий рівень оцінки від суб'єктів звернення. І рейтинг у нас очолює ЦНАП Дніпра Правобережний. Майже 92,5% позитивних відгуків вони отримали. В свою чергу хочу сказати, що ми, як Департамент цифрової трансформації, також ж наступного тижня запускаємо ще власний моніторинг роботи діяльності ЦНАПів Дніпропетровського регіону. Ну і хочемо побачити, наскільки задоволені мешканці Дніпропетровщини саме обслуговуванням в міських ЦНАПах. Попит на біометричні паспорти залишається великим чи поволі вщухає? І скільки таких точок є доступними для мешканців регіону? Ну, ми вже декілька років поспіль утримуємо позицію регіона номер один в Україні за кількістю офісів ЦНАП, які пропонують населенню такий важливий, такий запитуваний сервіс, як оформлення видачі паспортів громадян України у формі картки, ID-карту ОКТАК, і для виїзду за кордон. 22 офіси ЦНАП у 12 населених пунктах сьогодні пропонують такі послуги нашим мешканцям. Але я дуже-дуже радію тому факту, що завдяки субвенції з державного бюджету сьогодні у нас 4 території вже за кошти з державного бюджету придбали спеціалізоване обладнання. І ми дуже сподіваємось, що з січня 2022 року цей сервіс стане доступним ще в таких територіях, як Вербківська сільська територіальна громада, Сурсько-Литовська сільська територіальна громада, Могилівська сільська територіальна громада та місто Покров. Тому наступного року нас вже буде 22 плюс 5, 27 офісів ЦНАП. А Дніпропетровська область зазвичай лідирує серед інших регіонів у розбудові мережі ЦНАП. На які інновації можна чекати найближчим часом? Ну, а ми, як були, так і залишились першим та єдиним регіоном в Україні, який розробив та затвердив власну стратегію розвитку і підтримки сфери надання адміністративних послуг, яка в нас візуалізована в відповідній програмі, яку затверджено рішенням обласної ради 26 лютого цього року. І от буквально наступного тижня в рамках цієї програми ми розпочинаємо унікальний проєкт серед усіх областей України, який стосується навчання персоналу ЦНАП правилам надання першої домедичної допомоги громадянам, які опинилися у такому критичному стані. Це дуже важливо, це вкрай необхідно, тому що ЦНАП – це місце масового скупчення людей. Тож, я вам дуже дякую за корисну інформацію та що завітали до нашої студії. Навзаєм. А я нагадую, сьогодні гостею відкритого була заступниця директора Департаменту цифрової трансформації, інформтехнологій та електронного урядування Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Говорили про розбудову мережі ЦНАП Дніпропетровщини та інновації. Бюджет участі «Діти» – такий проєкт започаткували в Кам'янському. З кожного району міста обрали по одній школі і запропонували старшокласникам подати власні пропозиції для покращення їхніх освітніх закладів. Відкритий підготував цикл сюжетів з кожної з трьох шкіл, які взяли участь у проєкті. Першою наші журналісти відвідали 37-му школу Кам'янського. Про її переможців – далі у сюжеті. Старшокласники 37-ї школи самотужки підготували 5 проєктів для бюджету участі. Для цього спочатку пройшли тренінги від Ради Європи, щоб навчитися розпоряджатися коштами, вміти знаходити потрібні товари. Найбільше голосів набрали дві дитячі пропозиції – створення шкільного радіо та облаштування зони відпочинку на подвір'ї школи. Зона відпочинку – це круто, тому що діти зможуть на перерві проводити більше часу, дихати свіжим повітрям. В зоні відпочинку будуть лавочки, фонтанчики, м'які крісла будуть і тенісний стіл. Аліса Біла – авторка переможного проєкту «Шкільне радіо». Каже, воно покликане і навчати, і розважати. Будуть передавати, по-перше, правила поведінки в коридорах, наприклад, ось як себе поводити, наприклад, при епідемії також правила повідомляти. Нам пропонували таку ідею вітати вчителів і дітей з днем народженням, наприклад. Ось. Також будуть
музика, під яку будуть робити фізхвилинки. А Михайло Мільчевський разом з однокласниками пропонував ідею шкільної велосипедної парковки. Бо, каже, чимало учнів та й працівників школи їздять на велосипедах, а залишати двоколісні – ніде. Ми хотіли зробити з нашої школи європейську школу, як міні-Голландія. Вже зараз в Голландії дуже самий популярний транспорт – це велосипеди, ведь вони екологічні. От тому ми і хотіли поставити велопарковку, щоб в нашому місті це чувствовалось. Проте проєкт велопарковки не набрав необхідну кількість голосів. Тож Михайло збирається подати ідею ще раз – на наступних етапах бюджету участі. А вони будуть, говорить представниця департаменту економрозвитку Кам'янської міськради Людмила Гончаренко. Загалом виділено 180 тисяч гривень, але я наголошую, що це поки що експериментально. Ми вирішили на кожну школу розподілити по 60 тисяч, і відповідно в нас будуть профінансовані по два проекти переможці з кожного навчального закладу. Плануємо виділяти більше коштів вже в наступному році, і я сподіваюся, що більше навчальних закладів будуть брати участь в цьому процесі вже на постійній основі на загальноміському рівні. А поки що вже до кінця року 37-й школі виділять 60 тисяч гривень з міського бюджету Кам'янського на реалізацію їхніх проєктів-переможців. Учні, кажуть, долучаться до конкурсу й у 2022 році. У міськраді ж акцентують, якщо пілотний проєкт вийде успішним, його поширять на всі освітні заклади міста. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Медальний дощ в Івано-Франківську. 9 золотих, 9 срібних і 14 бронзових. Саме стільки нагород завоювала команда Дніпропетровської області на Кубку України з таеквондо ІТФ. Також не пасли задніх представники Дніпропетровщини і на домашньому юнацькому Кубку України. За підсумками обох турнірів, спортсмени вперше піднялися на срібну сходинку п'єдесталу в командному заліку всеукраїнських змагань. Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Так тріумфально повернулися додому дніпровські спортсмени з таеквондо ІТФ. Два кубки і 32 медалі різного гатунку. Емоції зашкалюють, зізнається головний тренер збірної Дніпропетровської області Олександр Денисов. В цьому році, ну, відбувалося те, що і повинно було відбувати. Всі після длительного перерыва, после наших всех карантинных зон, все были голодные, поэтому все полетели на соревнования и все-таки сделали эту Украину, сделали успешно. Щосили молотить боксерську грушу один з героїв змагань – 18-річний Олександр Мирошник. Перемагати на Кубку України для нього вже звична справа. Цього разу на турнірі в Івано-Франківську дніпрянин переміг усіх суперників у вазі до 58 кілограмів. А у фіналі ефектно виграв у представника Херсона. Ну, это был финал уже. Я понимал, что смогу выиграть его и показать какой-то красивый удар уже. Ну, соперник был послабее, и вот я уже сделал красивый удар торнадо. Проте фінал у вазі до 52 кілограмів вийшов виключно дніпровським. У так званому дербі сильнішим виявився Максим Чорнодуб. 18-річний чемпіон каже, переможну стратегію вигадав вже під час самого бою. Я работал, как я всегда работаю. Как бы были моменты, в которых у меня, конечно, не получалось, но я быстро придумал новую стратегию, и она, как бы, можно сказать, входила в бой. Зовсім юна Анастасія Твердовська тримає в руках свою першу золоту медаль. Дівчина згадує, дуже хвилювалася, особливо у фінальному поєдинку із киянкою. Це було дуже страшно. Перший раз, не знаю, дуже сильно волновалась. Самый тяжелый бой – это был самый последний. Девочка хоть была и ниже меня, но она очень хорошо заходила на руки. Ну, можно сказать, почти боксерша. Она очень хорошо работала. Было очень сложно с ней. Ще одна золота медалістка – Анастасія Кіпкало. Спортсменка розповідає, у фіналі взяла реванш за минулорічну поразку. Це була, скоріше, перша Україна, на якій я зайняла перше місце. Тому що в минулому році я проіграла суперниця в полуфіналі. І в цьому році у мене вийшло вийти все-таки в фінал і виграти у цієї ж суперниці. Пишаються своїми вихованцями у Дніпровській дитячо-юнацькій спортивній школі боксу і єдиноборств. Вони на правильному шляху, каже директор закладу Олександр Багацький. Наша дитячо-юнацька спортивна школа боксу і єдиноборства від душі поздравляють хлопців
занявших призові міста в Кубці області, в Кубці України. Также мы хотим поздравить тренеров, которые хорошо наладили тренерскую работу, которые серьезно относятся к своей тренерской работе. Наразі спортсмени готуються вже до відповідальних стартів наступного сезону. У лютому пройде чемпіонат України у Вінниці, а з 25 березня у Хорватії стартує чемпіонат Європи з таеквондо ІТФ. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І інформація наостанок. У вівторок, 30 листопада, з 10 до 13 призупинять рух трамваї номер 12 та 16. Зміни пов'язані з видаленням аварійних дерев на кільці по вулиці Ігоря Сікорського. Більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, бажаю вам натхнення та гарного настрою.